У ранковому зведенні українського генштабу лише констатація стабільно складної ситуації на Авдіївському напрямку. Сили оборони за добу відбили 30 російських атак. Тим часом у соцмережах з'являється все більше повідомлень про критичну ситуацію під Авдіївкою. Критично настільки, що місто може бути залишене українською армією, нібито насамперед через брак снарядів, щоб відбивати постійні російські штурми. Про ситуацію на цій ділянці фронту далі у цьому відео. З жовтня минулого року, коли російське командування отримало з Кремля наказ взяти Авдіївку за будь-яку ціну, щоб хоч якусь перемогу пред'явити Путіну перед виборами, ситуація там не змінилася. Неймовірними зусиллями, але меншість української армії утримує переважну більшість російської. Російські пабліки до вечора неділі встигли розігнати інформацію про те, що ще зовсім трохи і дорога, якою здійснюється постачання українських підрозділів, буде перерізана і котел закрит. Але якщо порахувати, скільки разів росіяни цими вкидами за 4 місяці вже намагалися продати бажане оточення Авдіївки за дійсність, можна збитися з рахунку. Насправді ці істеричні повідомлення підтверджують лише одне – йдуть важкі бої. Там давно вже прораховані і визначені шляхи відступу, і контрнаступів, і ударів, і там вже проведено багато разів розвідка, дорозвідка. Тому там і не можуть і росіяни, скажімо, створити таку кількість військ чи створити таку ударну групу, непомічену для озброєних сил, щоб вони могли накопичити настільки критичну силу їхніх військ, щоб, скажімо, вони могли прорвати. Якщо б це вони могли зробити, вони б зробили давно, вони б задіяли максимальний можливий для них ресурс давно. Якщо цього не відбулося, це означає, що вони не спроможні настільки швидко і ефектно захопити Авдіївку, як про це говорилося. Штурмові роти росіян справді намагаються прорватися до дороги та підійти до Авдіївки позаду через Степове. Але вони так намагаються вже не вперше. Нині найважчі бої йдуть на півдні. В тому місці, де вони, я маю в виду, русські, попытались просочитися через підземну комунікацію. Пам'ятаю, там була така історія. То есть они там пытаются, этот прорыв был оккупирован, да, но они там пытаются сейчас его расширить, да, насколько я понимаю. И тут бои в частном секторе, то есть три улицы, Чернышевского, Спортивная, Соборная. То есть это как раз юг Авдеевки, если на карту посмотреть. Вот там по определенным данным сейчас идет серьезные бои. То есть с одной стороны русские пытаются расширить свой прорыв, с другой стороны наши пытаются его... притормозіть і становіть. Активно в соцмережах поширюється інформація про те, що на фронті українській армії катастрофічно не вистачає снарядів. І тій же 110-й бригаді вдається утримувати оборону під Авдіївкою завдяки лише FPV-дронам. Ну, по поводу нехватки снарядів, то вже тільки не лінивий тут говорив, не говорив, да? По поводу нехватки снарядів. Да, дійсно, снарядів не вистачає, це вже не скривається на всіх рівнях. Причина понятна. Отвалила допомога Сполучених Штатів Америки. Причем не потому, что там не хотят поддерживать Украину, а потому что они там занялись с головой, погрузились в собственную предвыборную кампанию. Вот. И из этого состояния можно только за уши вытянуть. Поэтому тут, к сожалению, ситуация складывается таким образом, что и в дальнейшем, в среднесрочной перспективе, вряд ли стоит ожидать каких-то положительных сдвигов в этом направлении, к большому сожалению. Поэтому если она надеется на наши усилия, если она надеется на помощь Европы, которая, к счастью, начинает это осознавать и просыпается. Це кадри за 4 лютого роботи якраз 110-ї бригади. На них добре видно, як в умовах нестачі снарядів знищуються російські позиції саме за допомогою тих самих FPV-дронів. Зараз Авдіївка на себе відтягає величезну кількість російського війська. Вона зжирає їхні резерви, ресурси. І навіть ця кількість жертв, втрат росіян, і це вже теж не таємниця, навіть самі росіяни визнають, що втрати в Авдіївці 1-10 і не на користь росіян. І в будь-якому випадку, поки Авдіївка стоїть і тримається, вона відтягає ресурс сили росіян, тим паче на Авдіївському напрямку. І в нас там є досить хороші бригади, а можна там навіть одні з кращих, займаються її обороною, тому панікувати не варто. Які рішення прийме командування, таке і будуть правильні з урахуванням реального стану подій і стану дій на конкретному взятому місці.
В українському сегменті соцмереж тим часом опубліковано попередження, що активізувалися якісь сумнівні групи волонтерів, які нібито готові передати їжу та напої для підрозділів Сил оборони України під Авдіївкою. Щоб уникнути випадків отруєння, просять не приймати від неперевірених осіб так звану допомогу. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.